Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал «Інтерв'ю. Корупція. Інфо онлайн». Посилання в описі. Екс-заступник керівника ОПУ Кирило Тимошенко непогано жив за державний кошт, а відповідати тепер не хоче. В країні війна, люди інвестують останні кошти в майбутнє нашої країни, а деякі розумники обдирають нашу державу зі всіх сторін. Серед них, як виявилося, Кирило Тимошенко. Він використовував повноваження в особистих інтересах і відправив за кордон свого підлеглого, щоб той оформив йому візу. НАСК вже направило в суд протокол про адміністративні правопорушення екс-заступника керівника ОПУ Тимошенка. Однак, попри обіцянку прибути до агентства, звільнений з посади в січні цього року Тимошенко по протокол не з'явився. Під час перевірки НАСК встановлено, що посадовець використовував повноваження в особистих інтересах та двічі порушив визначені законом обмеження щодо одержання подарунків особою, яка займає особливо відповідальне становище, повідомляє прес-служба НАСК. Зокрема, обіймаючи посаду до заступника керівника ОПУ, він підписав лист на адресу Держприкордонслужби з проханням надати дозвіл на виїзд за кордон своєму підлеглому, нібито для службового відрядження. Однак виявилося, що справжню мету виїзду за кордон підлеглого було оформлено віза Тимошенко та його сину. Крім того, Тимошенко протягом минулого року тричі безоплатно проживав у готельному комплексі «Емілі Резорт», двічі з яких разом з дружиною і сином. Підтвердити факт оплати за проживання на понад 45 тисяч гривень він не зміг. Також влітку 22-го він отримав безкоштовні послуги з прокату Porsche Taycan на суму 122 тисячі гривень. На підставі зазначених фактів НАСК склало та направило до суду протокол про адміністративні правопорушення Тимошенка. Виклик до НАСК він проігнорував, хоча перед тим заявив, що надав усю інформацію НАСК і піде до суду відстоювати свою правоту. Йому направили офіційне запрошення на 15.00 28 липня, але, попри обіцянку прибути до агентства, Тимошенко не з'явився. Тимошенко в коментарі «Українській правді» вирішив хоч якось себе виправдати. Він гучно клався, що відповів за всі запити НАСК і надав договори та чеки. «Я відповів на всі запити і питання НАСК більше, ніж півроку тому. Надав усі договори, чеки і за прокат автомобіля, і за проживання в готелі восени минулого року. І тут після півроку мовчання за декілька годин НАСК закінчує усі перевірки і вирішує не брати до уваги усі мої відповіді та документи. Ну, значить, зустрінемося у суді, і там я буду доводити свою правоту», заявив Тимошенко. Однак і тут не усе так гладко, адже журналісти «Бігос.Інфо» повідомили, що заступник керівника Офісу президента Тимошенко їздить на позашляховику «Chevrolet Tahoe», який компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій у гуманітарних місіях. Сам Тимошенко це не заперечував, але пояснював, що їздить на ньому в деокуповані райони, а машина перебуває на балансі Держуправління справами. Пізніше Тимошенко заявив, що більше не буде використовувати «Chevrolet Tahoe», яке було надано Україні для гуманітарних цілей. Однак згодом у грудні 22-го ще одне видання «Українська правда» повідомило, що заступник голови ОП Тимошенко під час воєнного стану роз'їжджає на автомобілі Porsche Taycan 21-го року вартістю 100 тисяч доларів. Журналісти з'ясували, що автомобіль належить ТОВ «Новим Логістик», яке знаходиться за адресою Паркова дорога 16А. Єдиним власником компанії є непублічний бізнесмен Вимір Давітян. У коментарі ОП Тимошенко підтвердив, що автомобіль належить Давітяну. За словами заступника ОП, він користався Porsche 3-4 рази і повернув його ще декілька місяців назад. Але за даними ОП, Тимошенко використовував це авто щонайменше вдвічі більше часу. А ще до всіх скандалів Тимошенко гостро критикували через політику в регіонах. Зокрема, посадовець з ОП займався регіональною політикою, що сприймалося як самопіар. На фоні обкрадання держави це, звісно, мізер, але відповідатиме екс-заступник керівника ОПУ за все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.